Я же хотел собі дружину зробити драконом. Ти тупо застрял в цей. Ну-ка. Куда? Так, мені треба цих пасиків замочить. Мені треба ще рицарів халати. Ах, тебе таке саме задання команди. Вона мені реально допомагає. Ми їх же тортики. Чи два рицарів якісь треба замочить. Тільки це буде дуже довго. Треба 30 задань, щоб виконати. По-моєму, це 30 задань, або це тільки на першій локації, або на сіті. А, я тільки прошу. А хто мене б'є? Хто? Короче, я сама твою. А вона де? А, ну за мною. У мене вона така красива, дивися. Оце чисто я, це чисто вона. Угу. Короче, я улітаю. Я улітаю. Улітай. Она тупо за мной летить. Короче, я тут играю. А може зроблю отак? І вони обоє зразу здохнуть. Лошпендос. Ой, якісь пацани тут гуляють. Ще їх не буде. Короче. Блін, так. Так, ща. Так. Блін, а де мені? Пацани! Лучше! У мене нова способність появилася, можу їх заморожити. Не. Я його схавати можу? А я не можу це. А де мені того мага? Я хаваю, я схавав його. А ти що, тільки перший раз схавав? Геній. Реально вона за мною йде? Ні, не знаю. Жінка. Да. Тільки я він, да. Да. А це... Блін, треба піти по води попити. А в тебе скільки минут вже йде відео? У мене? 10. Да, 10. Понятно. А, блін. Надо ще тих... А, все, мені треба таких тих рицарів, наверное, замочити. А я зайду, піду попью води. Да. Ну, не надо. Гризли. А може медведь? Не, ладно, мишка не буду чекать. Мені навіть не казали. Де ж ті рицарі? А, це проценти. А де рицарі тут? Нема рицарів? Так, коли ти п'єш воду, то тобі знаєш, що робити? Що? Тобі дається... Я рицаря нашел. Мені не рицарі не надо, якісь маги не надо. Це може не йти. Вони будуть в замку? Що? 241 хп атака. Це що за рицарь? Це рицарь такий б'є. Жена, чого ти мені не допомагаєш? Ну, бо тобі треба ударити вище, а так, а не так. Сорі, тупо я не б'ю його, а я, типу, його хочу сожрати, але, типу, мене не вийшло. Ну, там так я зам... Драка йде. Що ти побачиш? Ну, тупо над мене. А в тебе ж якийсь уровень? Це бісоме, а в мене вже десяти. Та це не значить, що ти круче мене? Круче значить. У мене більше сили. Це не значить, що типу ти крутий?
значить. Да не значить, що я нуб такий. Це не моя вина. Значить, ти ніхто. Вірно? Сам ти ніхто. Ти тільки своїми мозгами подумав, хто ти вообще. Сам ти. Подивись на себе. Ну, коротше, я просто... Я тут ще воду пью. Може, давай заканчувати будемо скоро. Чому я стою? І як... Ото. Ладно, мені насрак. Коли будемо заканчувати? Ну, не знаю, десь на минуту 15. У тебе скільки відео длить? Ну, це ж було, типу, 5 минут. 5 минут, а в мене вже 14 почти. А де цих магів мені треба? Ну, там 2 магів. Я вже на 7, а ти на якому? На 10. Бо я не можу знайти тих магій, які там не знаю. Знаєш, ми маємо поки що деяких модів. Яких модів? Це що там в Майнкрафті, алло? Ми не в Майнкрафті зараз. Я знаю, але все одно це моди. Я нападаю своїм диханням. Наче! Я тільки сильно їм попу. Чо? Блін, а в мене ніч прийти. А в мене поки нет. В мене поки світло! Ми зараз, коротше... Хто це грає? Тебе які левел? А, ой, він ще живий, я думаю... Тебе які левел? Я 11. В мене 8. А у жени 9. О, в мене теж ночь, кстати. Да, прикольно. А я це знаєш, куди зараз прийти? Куди так? Я теж зараз можу. Я теж. О, маг! Хоча б один. Ну, зараз якісь там пацані вони чотири. Не ставлю. Ну, це просто не ставлю. Блін, де ще одного? Я лечу. Я тоже. Я лечу. Понял? Я лечу. Я тоже. Я дуже високо лечу. І дуже далеко лечу. Рівнем вище. Але я лечу. Окей. Менше 12, кстати, левел. Музичка, знаєте, така мощна музичка. Ну, прям вже. Ой, вже я прилетів до хати. Прилетів? Так. Да. Ну, мені все, ще... я в хаті. Ну що, коли заканчувати вже будемо? Ну, ще пограємо, що ти так немедленно? Ну, коротше, потім я сам вже грати буду. Наверняка. О, я вже бачу свою хату. Цей остров. Можна сказати. Ну давай, давай, подлітаємо вже близько. Так. Тупо мене ускорення взяти. Все, я вже тут. О, мене вже денек стало. Ладно, на цій ноті вже може відео можна закінчувати. Ставте лайки, підпишитесь на мій канал. І, з вами я був Український Конфі, і опять називайте Конфі. Всім пока!